65-й день війни. Наш єдиний марафон триває. Про головне на цю хвилину від команд «Фактів», «АСІТІВІ» та «Вікон СТБ». Фосфорні бомби російські війська застосували у селі Соловйове на Донеччині. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Також обстріляли Ласточкине. Там пошкодило житловий будинок і магазин. Гатили всю ніч на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Повністю знеструмили Красногорівку, перебивши лінію електропередачі. Але попри постійні обстріли, наші захисники надійно утримують позиції. Російські окупанти розповсюджують Маріуполем листівки, по суті, з новими правилами життя в окупації. Про це повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Обмеження переміщення, обмеження свободи, обмеження прав, по суті, гетто, пише радник. Окупанти повідомляють, що всі мешканці мають проходити фільтрацію. Вона обов'язкова для всіх. Не тільки для тих, хто виїжджає з Маріуполя, а й для тих, хто хоче їхати навіть в окупований Донецьк. Переміщуватися на приватних машинах навіть в окуповану частину Донецької області дозволено виключно в складі колони. На Миколаївщині співробітники СБУ затримали трьох російських військових, які ховалися в покинутих будівлях поблизу Вознесенська. Вони входили до угруповання, яке намагалося захопити Південноукраїнську АЕС. Окупанти обстрілювали з мінометів мирних жителів. Також працівники СБУ виявили поблизу Миколаєва схованку з протитанковим озброєнням, яке планували використати для диверсій у місті. Довжелезні черги на заправках і суворі обмеження лише по 10 літрів у бак. Таких не було навіть на початку війни. Деякі заправки продають пальне тільки за талонами. Є й такі, що вже закінчилися зовсім. Такий колапс у столиці. Влада намагається владнати ситуацію, а поки просить водіїв поставитися з розумінням і без нагальної потреби не їздити власним транспортом. Звідки раптом виник дефіцит і як уряд збирається з ним боротися, дізнавались наші кореспонденти. АЗС, на яких є бензин, видно здалеку. До них вишиковуються черги із десятків автомобілів. Ось все оце охочі заправитися. Вчора шукав, взагалі ніде не було, а сьогодні тут знайшов. Ну, мені зателефонували, сказали, що є. Є, але небагато. Лише по 10 літрів у один бак наливають. Удвічі менше, ніж раніше. З моєї машини це як мертвому припарка. Ну, будемо економити. П'ятий хочу залити. Ну, літрів хоча б 30. Кажуть, по 10 дають лише. Вообще печалька. А на цій заправці ні черг, ні бензину. Стела із стінами порожня, є лише газ по 33 гривні майже. А тут взагалі нулі замість цінників. На деяких АЗС бензин продають лише постійним клієнтам по талонах. Чому виник раптово такий дефіцит, і саме у столиці оператори не коментують. Аналітики кажуть, торгувати пальним на заправках просто невигідно через державне регулювання цін. Пальне є, але його не продають, бо не можуть по тих цінах, які Кабмін зараз чи Мінекономіки рекомендує, не може по цих цінах заправка торгувати. А ось оптом купити пальне не проблема. Там регулювання не діє. Тобто, іншими словами, ось це і є штучний дефіцит. Зараз відбувається шантаж уряду з боку учасників паливного ринку, які протизаконно запроваджують обмеження на продаж нафтопродуктів. Нині пальне українські компанії везуть з Європи, хоча до війни торгували здебільшого білоруським та російським. Частину виробляв кременчуцький НПЗ, але росіяни знищили його на початку квітня. Імпорт з ЄС значно дорожчий і є купа логістичних проблем. Ніхто не мог предположити, що ми коли-то будемо закупатися, я буду шукати ресурс там в Германії чи в Італії для України. Це економічно невигідно, і ніхто би в ті сторони не смотрел. Сьогодні приходить смотреть уже і навіть там. Витрати на ускладнену доставку, кажуть гравці ринку, Кабмін не враховує, коли встановлює максимально допустимі ціни. Нині це 34 гривні 10 копійок за літр бензину та 38,66 за дизпаливо. Врешті компанії нібито працюють собі у збиток. Собівартість пального дизельного палива становить десь 40-42 гривні за літр. А державне регулювання передбачає його продаж не більше, ніж по 40 гривень за літр. Тобто, відповідно, ти привіз за тисячі кілометрів це пальне і вимушений його продавати в збиток. Щоб хоч трохи вгамувати ціни, на початку війни влада знизила ПДВ з 20 до 7% і скасувала акциз. Але зараз депутати вирішили повернути старі податки і зареєстрували відповідний законопроєкт. Це теж розлютило бізнес і спричинило буквально війну в тилу.
Та фахівці кажуть, якщо законопроєкт ухвалять, боляче буде передусім споживачам. Простий розрахунок – плюс 12 гривень на літр. Водії вже розмірковують про альтернативний транспорт. У мене просто електровелосипед. Людям роздаю електросамокати, будуть приїжджати на роботу на електросамокатах. Пішки ходити? Нині ідею повернути податки поставили на паузу, повідомив фактам голова податкового комітету Данило Гетманцев. А уряд начебто пішов на зустріч операторам ринку і зараз коригує формулу, за якою встановлюють граничні ціни. Учасники перемовин кажуть, для автомобілістів новини будуть невтішні. Вартість пального зросте одразу на 3 гривні. Зате торгувати ним стане вигідно, тож дефіциту не буде. Тетяна Наконечна, Христина Гаврич та Євген Тур. Факти, ICTV, єдині новини. І ось маємо новину. Верховна Рада сьогодні відмовилася від ідеї повертати довоєнні податки на пальне. Про це повідомив перший заступник голови профільного комітету Ярослав Железняк. Акциз на бензин запроваджувати не будуть. ПДВ теж не зросте до 20%, а залишиться на рівні 7%. Потужна військова підтримка України та згуртованість світу проти путінського режиму допоможуть перемогти українцям. Про це фактам в інтерв'ю розповіла заступниця Держсекретаря США Вікторія Нуланд. Дипломатка переконує, невдовзі Москва залишиться без союзників. Натомість Київ лише збільшить кількість держав-партнерів. Ексклюзивно спілкувалася із американською дипломаткою Наталія Луценко. Війна в Україні, ймовірно, не завершиться дипломатичним шляхом, а триватиме до цілковитої перемоги українців, каже заступниця Держсекретаря США Вікторія Нуланд. Та Вашингтон максимально долучиться до цього, каже політикиня. За словами Нуланд, США вже надали Україні тисячі систем ППО і артилерійських установок, гелікоптери, системи залпового вогню, автомати і гвинтівки, радіолокаційні системи, понад 50 мільйонів наборів захисного спорядження. За словами американки, понад 30 країн світу надають схожу допомогу Україні. Вашингтон цьому активно сприяє. Сполучені Штати вже витратили понад 4 мільярди доларів на підтримку України від самого початку повномасштабного вторгнення. І президент Байден заявив Конгресу, що необхідно виділити ще 33 мільярди доларів Україні на зброю та гуманітарку. 20 із них підуть виключно на воєнні цілі. І ми сміливо збільшуємо підтримку, бо ваші військові так мужньо тримаються і демонструють таку міць. Та попри геноцид і жахіття, які чинить Росія в Україні, є досі держави, що співпрацюють із нею. Відповідаючи на запитання фактів, чому ж світ так довго зволікав і загравав із путінським режимом, Нуланд певнить, що нині дедалі більше країн переглядають свою стратегію і відмовляється від будь-яких зв'язків з Москвою. Багато країн побудували свою потужну залежність від російських енергоносіїв, але все більше держав стоять за Україну. Усі бачать воєнні злочини російської армії. Вони настільки жахливі та збочені, що всі політики світу кажуть, нам не треба жодних відносин із Москвою. Я думаю, Росія вийде з цієї війни не лише програвши і ставши ізольованою, а ще й бідною і втратить позиції на ринку. Навіть Індія, яка 60-х років закуповувала російську зброю, нині відмовляється від постачання та каже, не збирається фінансувати війну Росії в Україні. І дедалі більше держав повертається спиною до Москви, каже Нуланд. Як приклад згуртованості світу за Україну і проти загарбницької Росії. Зустріч 40 міністрів оборони у Німеччині на базі «Рамштайн». Список держав, які нададуть зброю, ще не остаточний. Підтримка зросте, переконана Вікторія Нуланд. Щотижня кількість держав, які доєднуються, зростає. Ми починали з трансатлантичних країн, потім долучилися Японія, Південна Корея. І нині держави світу у списку коаліції на підтримку України. І я переконана, це лише початок. А от використання Росією ядерної тактичної зброї проти України, хоч і позбавлене здорового глузду, але така ймовірність все одно існує, кажуть у Держдепартаменті. За словами Вікторії Нуланд, ядерний удар стане катастрофою не тільки для України, але й для Росії і самого російського диктатора. Наталія Луценко, «Факти», ICTV, єдині новини. Україна – це бійня у серці Європи, заявила дружина голівудського актора Джорджа Клуні Амаль на засіданні Ради безпеки ООН у Нью-Йорку. Темою зустрічі було притягнення до відповідальності винних у звірствах, які Росія вчиняє в Україні. Амаль Клуні – юристка і правозахисниця, тому приєдналася до робочої групи, яка допоможе Україні розбиратися зі злочинами. Доповідачка відверто заявила, ООН могла б зробити більше для запобігання війні в Україні. Агресія Путіна настільки обурлива, що навіть після неодноразових попереджень з боку Сполучених Штатів українці не могли повірити, що таке може статися.
Амаль Клуні занепокоєна, що з кожним днем війну все менше висвітлюватимуть, і люди поступово стануть байдужими. Тож закликала і далі підтримувати Україну. І я все ще читаю заголовки новин, не знаючи, як їх усвідомити. Невже тисячі дітей насильно депортують до Росії? Чи може бути так, що дівчаток-підлітків гвалтують на вулиці на очах їхньої родини? Чи справді бомбардували будівлю, на якій було написано «Діти»? І мирних жителів сьогодні у Маріуполі систематично катують і морять голодом? На жаль, відповідь позитивна. Надійні турнікети, які насправді рятують життя українським воякам, на передову армійцям відправляють вінницькі волонтери. Їх постійно вдосконалюють. Цей турнікет підходить на будь-який обсяг руки чи ноги і миттєво зупиняє кровотечу. Над покращенням усіх своїх винаходів працюють волонтери та умільці. Крім того, на передову передають також перевірені бронежилети, які рятуватимуть наших захисників від куль окупантів. Моя рука имеет объем такой приличный, скажем так, хватает 2-3 оборотов. Ну, а на самом деле 2 оборотов для того, чтобы полностью остановить кровоток. Ось зараз вже можна спробувати, у мене не буде пульсу. Після перевірок та вдосконалень на фронт передають ось такі турнікети. Їх на 3D-принтері виготовляє переселенець із Луганська Андрій Турко. З перших днів повномасштабної війни він разом із друзями почав підтримувати армію. І аби рятувати життя вояків, він вигадує різні турнікети, які допоможуть навіть самотужки зупинити кров. Їх на собі випробовували медики і гарантують, вони рятують життя вояків. Після того, як я ліг на ліжко, на кушетку, лікар з доплером побачив кровоток в артерії, і після цього я наклав собі жгут спочатку на ногу, потім на руку. Звичайно, кровотеча була зупинена відповідно доплера, значить це говорить про те, що цей жгут, він є надійний. Рятуватимуть життя нашим воякам і ці бронежилети. Пластини до них випробовують щодня на полігонах. Не пробіло. Не пробіло. Тихо. Не пробіло. Дивись. Не пробіло. Тут пуля взагалі зав'язла. Виготовляють їх ті самі волонтери-підприємці, що роблять турнікети. Пластини із склопластику та епоксидної смоли суттєво скорочують швидкість куль і поглинають ударну хвилю. Собівартість такого захисту 600 гривень. Як його правильно виготовити, винахідники розкажуть однодумцям. Та найважливіше, перед тим, як вшивати пластини в бронежилет, їх обов'язково треба перевірити. Пробували, скажімо так, резиновий виріб з ниткою і пробували стекловолокно, то стекловолокно набагато краще працює. Винахідники мають ще чимало ідей, якими готові поділитись, а головне – втілити їх для перемоги наших Збройних сил. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти СІТВ, єдині новини. Як працює сучасна система для координації та розвідки на полі бою за стандартами НАТО, показав один з підрозділів територіальної оборони Київщини. Її називають «розумні очі». Головне завдання – швидкий обмін інформацією про розташування ворога. Сотні камер та дронів моніторять ситуацію на периметрі понад 200 гектарів і надсилають інформацію у ситуаційну кімнату. Мозок програми. Штучний інтелект розпізнає обличчя, а щойно в об'єктив камери потрапляє чужинець, інформація про проникнення миттєво надходить до чергового. Система допомагає нашим армійцям уникнути трагічних непорозумінь і вогню по своїх. Система особливо зручна, коли периметр обстеження дуже великий, а особовий склад обмежений. Вона забезпечує скорочення часу на прийняття рішення. Тобто кожна хвилина, кожна секунда, вона впливає на швидкість прийняття рішень, тобто на підвищується вірогідність успіху, підвищується вірогідність збереження життя та здоров'я особового складу. В Ужгороді розцвіли сакури. Пишних японських вишень у місті майже 10 тисяч. Нині вони всі рясно вкриті ніжним рожевим цвітом. Кожне дерево ніби величезний букет. Сакурами милуються не лише місцеві, а й десятки тисяч внутрішніх переселенців, які знайшли на Закарпатті прихисток від вибухів і війни. Найстаршим ужгородським сакурам майже 100 років. Завезли їх сюди з Японії. Тут деревам добре, клімат підходить. Щороку містяни садять десятки нових японських вишень. Переселенці кажуть, біля сакур хоч на мить забувають про жахіття війни.